Це пан Микола, 58-річний житель села Верхнє-Водяне, що на Рахівщині. Скаржився на болі у грудях. Його сімейний лікар порадив звернутися до обласного кардіодиспансеру в місті Ужгород для обстеження. Серце болить. Тут в грудях так, я прийшов провіритися, в грудях тут тиснуло мене. Голова кружила мало. Я прийшов провіритися, але вони сказали, що інфаркт серця був. Аби поставити точний діагноз та призначити лікування пацієнту у кардіоцентрі, крім загальноклінічних обстежень, застосовують сучасну методику діагностики серцевих захворювань. Це є проба з дозованим фізичним навантаженням. Коли пацієнт, в залежності від його віку, статусу, розмірів тіла, площі тіла, визначається його навантаження і розділяється на певні ступені. Кожна ступенька має свою ватність, тобто навантаження, і він починає крутити його. Під час цього навантаження ми знімаємо кардіограмку і міряємо артеріальний тиск. Ми контролюємо. Проводиться таке обстеження для прогнозу подальшого перебігу хвороби. Проте ця методика, окрім показів для застосування, має і протипокази. Застосовується також у спортивних клініках, аби визначити, наскільки спортсмени витривалі. У кардіоцентрі використовують новітні технології для діагностики серцевих хвороб. Цей апарат називається Акусон SC2000 Prime фірми Siemens. Це дійсно новий ультразвуковий апарат. Можна сказати, що всі новітні технології, які є в ехокардіографії, нам зараз доступні для роботи на цьому апараті, для діагностики наших пацієнтів. Новизна полягає в тому, що в цьому апараті у нас зараз є доступний датчик 3D, 4D. 3D – це дає нам можливість робити об'ємні зображення серця, а 4D – це дивитися ці об'ємні зображення в реальному часі. Сучасний апарат більш об'єктивізує роботу лікарів із діагностування кардіопатології. Крім того, він дозволяє робити внутрішньосерцеві дослідження за допомогою спеціальних катетерних датчиків, що вводяться пацієнту під час інтервенційних процедур. Наприклад, при таких як імплантація, транскатетерна імплантація аортального клапана або закриття дефекту міжперицерної перегородки оклюдером, або для здобуття більш якісних зображень під час радіочастотної абляції у пацієнтів з фібриляцією передсердя. Тобто тут є можливість використовувати його в кардіохірургії або ендоваскулярній. Широко застосовують у кардіодиспансері і холтерівське моніторування як додаткове обстеження. Під час візовантаження пишеться робота серця. Там іде тахікардія, зміни зубців. Якщо є якийсь діагноз, йде свого роду провокація приступа. Фактично, це цілодобовий моніторинг роботи серця. Потім лікар за допомогою спеціальної програми обробляє отримані дані для постановки чи підтвердження діагнозу.